Кілька жінки, які ставить керівництво військовослужбовців до справжніх генеральних генералів, які відповідаються виконувати злочинні накази. Слава Україні, грудям! Шановні друзі, просимо до слова Віталія Кличка! Майдан зробив так, що наша країна не перетворилася на поліцейську країну. Ми вийшли і відстоюємо наші інтереси. Інтереси кожної з людей, тому що кожен з нас хоче жити в демократичній державі. Щоб не затикала рота поліцейською дубінкою нікому. І я впевнений, і розказую, що ми зможемо знову. Ми можемо вирішити, що ми будемо ворогом. Новітня, модерна українська нація від Львова до Донецька.